Від серця до серця українські бізнесмени допомагають дітям із вадою серця. За підтримки української біржі благодійності у столиці провели вже четвертий доброчинний аукціон, під час якого збирали кошти на спеціальні імпланти-оклюдери. Меценати поставили перед собою мету за один вечір зібрати 5 мільйонів гривень. Саме ця сума дозволить врятувати щонайменше півсотні дитячих життів. Чи вдалося реалізувати амбітні плани? Подробиці в сюжеті. Витвори мистецтва, дизайнерські вишиванки та незвичні майстер-класи. Цього вечора бізнесмени мали змогу придбати майже 40 унікальних лотів під час благодійного аукціону «Hearts Charity Evening», що організовують за підтримки української біржі благодійності. Такий захід проводять уже вчетверте. Торік справжній фурор викликав 3D-конструктор від українця Дениса Охрименка. Нині він також представив тут свої нові експонати. У мене в самого навіть немає такої модельки. Це спеціальний едішн для charity event, і особливо цей літак, який ми зробили таким от, що крутиться постійно. Минулого разу наш лот зайняв саме перше місце, був проданий за найбільшу суму – $11,5 тисяч. Торік загалом зібрали понад 4 мільйони гривень. За ці гроші благодійники закупили спеціальні імпланти-оклюзери, що використовують під час операції на серці. Завдяки акції, яка була в минулому році, було прооперовано 54 дитини з вродженими вадами серця. Цього разу мета ще амбітніша. Залучити 5 мільйонів гривень для того, щоб врятувати щонайменше 50 дітей, які мають хворобу серця. Ми дуже хочемо, щоб кожна дитина в Україні мала доступ до сучасної медицини. Проблема виходить на гора. Тобто проблема буде обговорюватися, проблема от общества, багато очень людей здесь є, які будуть говорити об этой проблемі. І скільки б ми не зібрали, в итоге то, що це происходит, то, що происходит кожен год, приведе до того, що ця проблема буде рішатися. Hearts Charity Evening – унікальний захід, покликаний об'єднати зусилля звичайних українців, представників бізнесу, влади та шоу-бізнесу заради порятунку дитячих життів. Бізнесмен може вплинути грошами, я можу вплинути музикою. І сьогодні якраз така собі колаборація двох енергій для того, щоб допомогти дітям, які цього насправді потребують. Чималим досягненням меценатів стало те, що цьогоріч до своєї справи вони долучили владу. У державному бюджеті на наступний рік нардепи уже заклали 50 мільйонів гривень на потреби дітей з вадами серця. Нині збір коштів також не припиняють. В українській біржі благодійності закликають усіх охочих долучатися до благородної справи, адже кожна перерахована гривня допоможе врятувати чиєсь маленьке серце. Костянтин Мельников, Дмитро Кобзарь. Факти ICTV.